Вітаємо всіх, шановні друзі. До вашої уваги трансляція прем'єр-ліги і поєдинок за бронзу. Гнатпак Україна проти ось цього грізного японського каратиста. Розпочинається поєдинок. Суперник у Гната дуже серйозний. Зосереджені спортсмени. Непогано Гнат провів цей турнір, проводить цей турнір, власне кажучи. Ну, давайте спостерігати за подіями на татамі. Спочатку українець переміг француза, потім здолав колумбійця. Далі поступився представнику Єгипта Елсаві Алі. Зауваження, ну, обережний початок. Пропущений удар коштує двома пунктами. 2-0 поступається Гнатпак. Ще один бал заробляє японець. 3-1. Влучив рукою в голову. Шалено налаштований представник Японії. Кидається вперед Гнат. Звісно ж, він має зараз бути активним, він має йти вперед, він має, можливо, ризикувати. І от удар ногою в тулуб і 2 бали. І що, 3-3? Зрівнює рахунок Гнатпак, але часу ще вдосталь. У втішних боях для того, щоб вийти ось на цей поєдинок і здобути право змагатися за бронзу, Гнат переміг Штімаца Степана з Хорватії, потім здолав Асибека Муратова з Казахстану. Ну і зараз останній бар'єр. 4-3 рахунок і 1,5 хвилини ще. Вичікує Гнат. Змінює стійку. І що, дадуть зараз 2 бали японцю? Так, 2 бали отримає Фунахаші. Швидкий, несподіваний удар з-під руки. Не побачив Гнатпак цієї атаки. І зараховують влучання японцю, так, 6-4.
Зараз судді будуть дивитися на відеоповтор для того, щоб все-таки винести вірне рішення. Давайте ми побачимо. Ну, нібито першим був японець, але Гнат більш технічно досконало виконав удар. Ну що? Я чість, але поки що український каратист поступається. І що, знову вибух і знову удар тулуб ногою влучає. Ну, дійсно, така от коронка від японця. 8-5. На користь суперника Гната Пака. Видовищний поєдинок насправді, дуже конкурентний. Ура викидав Гнат Пак, але не влучив. Секунди до кінця. Рахунок залишається 8-5 на користь японця. Не влучає Гнат. Ну що? Зовсім мало часу до кінця. Гнат шалено атакує. Розбито ніс японцю, він каже, що, мовляв, потрібна допомога лікаря, треба зупинити кровотечу. Ну, ясно, що ця тактична пауза, вона не на користь українського каратиста. Секунд – це небагато, будемо відвертими. Ну що там, зупинять кров, напевно. Ось так от, назустріч. Влучив ногою в живіт. Японець. Секунд. Ну, мені здається, що на превеликий жаль, шансів небагато на бронзу. Продовжується сутичка. Знову Гнат атакує і сигналізує, що от, мовляв, був там удар на 2 бали. Отримує ці 2 бали. 7-8. Ну. За 3 секунди зумів 2 бали відіграти. Чому б ще за 4 секунди не спробувати? Принаймні, Гнат кидається вперед. Який драматичний бій. Доля бронзової нагороди зараз вирішується. Ось цю мить буквально.
вирішує. Ця доля нагороди не на користь Гната Пака. Поки що принаймні. Все. Час плинув. Бронза у японця. Гідно бився Гнат. Добре провів цей турнір за великим рахунком. Але, на жаль, програв. Funahashi.